Ви вже визначились чи ні? Я для себе визначилася ще на етапі виборів 2012 року, коли ми йшли з ударами, говорили про зняття недоторканності. А тому для мене це зрозуміло, треба голосувати за зняття недоторканності. І кожен з депутатів буде знаходитися в тих умовах, які Верховна Рада створила для громадян України. Ну, то, можливо, варто було б, наприклад, для початку зібрати 226 підписів, подивитися, чи можна буде проголосувати це зняття і потім вже виносити його в зал, тому що як по візах з Російською Федерацією Парубій казав, що буде відчувати залу. Ми їх не виносили в зал. От, так, ну, тобто, якщо буде відчуття залу, що зможе допомогти Парубію відчути залу, що є такий потенціал, як він каже? Ну, знову ж таки, я не бачу в залі, ну, може, можливо, є одна політична сила, яка йшла в опозиції до всіх інших демократичних, але, як я пам'ятаю, всі абсолютно говорили про зняття недоторканності, тому всі повинні за це голосувати.